Доброго дня, шановні гості! Вітаємо вас з наступаючим Новим роком і Різдвом! Наші студенти Київського медичного університету Української асоціації народної медицини, стоматологічного, медичного, фармацевтичного факультетів і підготовчого відділення підготували для вас святковий новорічний концерт. Прошу вітати наших ведучих. Віджета. Осначук Юлія. І Галоян Наріне. Доброго дня, дорогі студенти, викладачі та гості. Сьогодні ми зібралися в цьому залі, щоб провести старий рік та зустріти новий рік. Зустріч нового року – це пора дивовижна, завжди хвилююча та радісна. Та прості ці слова – з новим роком, з новим щастям ми вимовляємо з особливим відчуттям, тому що сказати їх можемо лише один раз на рік. З Новим годом, з новим щастям! Добрый день, дорогие студенты, преподаватели и гости. Сегодня мы собрались в этом зале, чтобы провести старый год и встретить Новый год. Встреча Нового года – это пора удивительная, всегда волнующая, всегда радостная. И простые эти слова «с Новым годом», «с новым счастьем» мы произносим их с особым чувством, потому что сказать их можно только один раз в году. Merry Christmas and Happy New Year! Hello, dear students, teachers and respected guests. Today we are gathered here to say goodbye to this year and welcome a new one. On these annual days full of joy and excitement, we say these words with the best of feelings. Новим роком, з новим щастям. Для новорічного привітання запрошується президент медичного університету Української асоціації народної медицини Поканевич Олександр Валерійович. Шановні студенти, вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Вітаю вас та ваші родини. В принципі, кожен рік, перед закінченням кожного року, ми завжди підводимо певні підсумки. І, в принципі, в цьому році в нас є що занести в таку графу якихось наших здобутків. В нас, я кажу, це в такій великій родині, багатотисячній, на сьогодні 1800 студентів у нас навчається в університеті, тобто така дуже велика кількість, велика кількість теж професорсько-викладацького складу та адміністративного складу. Тому така ось багатотисячна наша родина, ось це, що є ми. І я вважаю, що це наші здобутки, всіх нас. І один із таких здобутків в нашу родину ми на сьогодні запросили, які вже працюють певні люди, це ректор Борисович Івнів, тобто теж стає частю нашої команди однодумців. Ви, мабуть, всі читали нашу місію університету, що ми намагаємось створити команду однодумців, яка буде працювати над тим, щоб був гарний результат. Тому це один із таких здобутків, і ще багато чого нас чекає в наступному році. Тому всім бажаю такого натхнення, позитивних емоцій, нових ідей, втілення старих ідей, і успіхів в навчанні, зрозуміло. Тому з Новим роком! Ще хочу англійською мовою теж привітати наших студентів, які англомовні студенти. So, dear students, we wish you and to your family a happy and joyful holiday season, and we wish you to have prosperous
adventurous, innovative year, and welcome to our big family, which is called Kyiv Medical University, and we all together will succeed in all your ideas and things like this. So, thank you very much. До слова запрошується виконуючий обов'язки ректора медичного університету Української асоціації народної медицини Івнів Борис Борисович. Шановні студенти, шановні колеги, коли ми кажемо, що закінчується рік, ми завжди чекаємо на щось нове. Олександр Валерійович сказав, що ми чекаємо на якісь зміни. Я хочу привітати вас і ваші родини, ваших близьких з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати щастя, здоров'я, побажати вам нових успіхів і щоб завжди ті бажання, які ви маєте, щоб вони відбувалися. Ну, а моє бажання, як виконуючий обов'язки ректора, щоб ви всі вчилися на відмінно. Я, по-перше, це вам бажаю. Гарного Нового року. Дякую. До слова запрошується почесний ректор Туманов Віктор Андрійович. Я приєднуюсь до добрих побажань, які говорили мої колеги. Я хочу сказати, шановні наші студенти, що ви вживете студентські роки, ще це самі щасливі роки в житті. Це молодість. Я хочу сказати, що молодість дається людині один раз на все життя. І ніколи не повертається. Тому треба молодість прожити якісно. Прожити так, щоб колись болісно не згадувати про те, що марно прожив роки. Я хочу сказати, що студентська молодість – це те, що вже ви не вірите, що у вас в новогодню ніч прийде Дід Мороз і принесе подарунки. Але ви сподіваєтесь, що до вас чоловіки залітає Снігуренька. Я хочу сказати, що молодість, що тоді, коли швидко вирішуються всі тактичні задумки, їх багато. Але хочу нагадати, що є і стратегічні задумки для того, щоб зайняти чинне місце в громадянському житті, треба вміти робити добре свою професійну справу. Щоб вміти добре робити, треба знати. Треба вчитися. А щоб вчитися добре, треба мати нагоду, треба мати мотивацію. І треба боротися. Я хочу сказати про те, що інколи деякі
можуть потерпіти невдачу. Але треба боротися. Коли не боротися за це, то ви обов'язково програєте. Я хочу сказати, що іншими словами про це говорять французи словами Бомарше. В мірі є закон великий. Хто пастух, хто господин. Но рождение – это случай. Все решает ум один. Я сподіваюся, що ви дуже розумні люди і справиться з задачею, яка стоїть перед вами. З Новим роком! З піснею про Новий рік на залу запрошується студентка першого курсу стоматологічного факультету Образ Роксолана. Сюди лине, кольорові хай сняться сни, зло і ненависть сюди згине, серце ж звернеться до весни. І розквітне любов'ю щиро, в рік новий, кожен божий день. Я бажаю вам, люди, миру, щастя, радості і пісень. Пусть в новом году с вами будет любовь и нежность, и счастье, и мудрость. Хорошие люди встречаются вновь, не будут проблемы пусть тягость. Пусть в новом году с вами будет любовь, оставьте все старое в старом. Улыбки, удачи, мечты вновь и вновь пойдут с вами об руку рядом. If it didn't bring you joy, just leave it behind. Let's bring on the new year with best things on mind. Leave every bad memory that brought you heartache and pain. Let's turn a new leaf with the smell of new rain. Let's forgive past mistakes
and making amends for this year, sending you these greetings, wishing you hope and cheer. На сцену запрошується студент першого курсу стоматологічного факультету Савчук Олександр. Серці палає іскра, і ти зі мною палай. Чи грім на небі блискавка, відкриємо очі, давай. Ми зараз з тобою поцілуємося, дихання своє не спиняй. І запалають наші серця, палай, давай. Запалюй серця, палай, давай, іди до кінця, іди, давай, як свічка, палай, давай. Мене ти кохай, кохай, давай, чи душам нашим не край, жали, давай. І ти його не брудни. На серці, як у вікні, побачиш зорі ясні. На дворі такі теплі дні, себе від стільця відірви. Всі мрії здійсняться твої, шалені ти. Запалюй серця, палай, давай, іди до кінця, іди, давай, як свічка, палай, давай. Мене ти кохай, кохай, давай, ще душам нашим не край, шали, давай. Запалюй серця, палай, давай, іди до кінця, іди, давай, як свічка, палай, давай. Мене ти кохай, кохай, давай, чи душам нашим не край, шали, давай. До слова запрошується завідувача підготовчого відділення Неловкіна Берналь Олена Анатоліївна. Вельмишановні гості, дорогі колеги, викладачі, дорогі студенти, цього року відновила роботу підготовче відділення для іноземних громадян. Вже перші 25 студентів приступили до навчання цього року. Ми дійсно вважаємо, що підготовче відділення – це справжня школа для майбутніх студентів. І наші студенти цього сьогодні це підтвердять. Ми вважаємо, що в нашому університеті створені всі умови для підготовчого відділення. І це і умови навчання, це і умови побуту, умови дозвілля. Наші студенти вивчають мови українську, російську, вивчають загальнонаукові дисципліни. І я вважаю, що основна мета, якою ми досягаємо на підготовчому відділенні, це навчити наших студентів вчитися. Тому і з боку підготовчого відділення, і вони вже будуть справжніми студентами, готовими до навчання.
Ну, наші хлопці та дівчата чекають, щоб подарувати вам свій виступ. Вони підготували таку чарівну подорож для вас, подорож по своїх країнах. Вони вивчають місяць мову, але вже побажали привітати вас російською мовою. І тому, я думаю, вони хвилюються, але давайте їх привітаємо, підтримуємо і дякую. Здравствуйте. Мене звати Дюк. Я Піал. А це мої друзі Колінс, Степан, Евлін, Іммануел і Деніс. Вони теж із Гани. А це наш флаг. Ви знаєте, що означає Возвіта? Красні. Це кров наших героїв, які боролись за нашу свободу. Жолті. Це багаж вагані, такі як золота і нефть. Зелені. Це наша красива природа, а чорна звізда в центрі. Це звіт нашого континенту, наша гордість. Акра, сталіста Гані, ета із красиві гораж, здійсі з Башої, аеропорт, здання і музеїм. Гана, очен багатая страна, здійсі з много мінералов, какі как золота, селібру, брилянти і браспруйті. Туристи сапсиво мира прижають гу наша страну. Потому что здесь очень красиво. Мы приехали в Украину учиться, потому что здесь хорошее образование. Мы выбрали Киевский медицинский университет. Мы верим, что здесь мы станем настоящими профессионалами в медицине. Спасибо. Мой зовут Эмат. Моя родина Ірак, столиця Багдад, прекрасний древній город. Наша страна большая на карта нашої сусіди. Турція, Іран, Кувейт, Арабія, Саудія і Ордонія. Це наш флаг. Красна полоса символ мужества народу. Балая баласа символ щедрости. Чорная баласа это торжество ісламу. І зелені букви это ісламський код ми мусульмани. Это наш президент Хайдар Лебади. Ірак древна земля. Где на каждом шагу история влияки Вавилони Ассурия. Классные реки Турки и Фарат. Дорога красные реки Турки и Фарат, дорога, которой много сотен лет. У нас есть природные ресурсы, много нафти. Сейчас в Ираке война. Но мы надеемся, что скоро все будет хорошо. По-прежнему в селу на базаре. Мы любим вкусную еду и вторичные сладости. Я выбрал Украину, потому что я хочу стать врачом и помочь своей стране. Спасибо. Меня зовут Абреш. Это моя друг Насы. Наша родина – Пакистан. Наши соседи – Индия, Афганистан, Иран, Китай. Это основатели нашей страны Кадыза Мухаммада Личина. Это флаг Пакистана, белый со зеленым на нем
Це візда і полуметсіас. В Пакистані є 5 провінцій. Синд, Панджаб, Балотистан, Кебер Бактунка, Кепіке, Егіргіз, Балтистан. У наш враші ваю клопов і пєшня судоби вай угунь і мороги дургої. Серед сіє Пакистана синд анокін деревні на перспективні. Да. Наш рішальний язик урду, но є і многої язики синді, урду, балочі і патані. Кайдая провинція імеєт свою культуру, інтересною музику, традиції, національною одежду і кухню. Май любим гастуй і хатюм, сивой культурой і красуй. Сейчас ми учимся в Україні і хотим, щоб ви узнали більше у нашій країні. Спасибо. Я Ахмед, моя родина Єгипет. Я уверен, а Єгипет знають все. У нас самая интересная история и самая популярная курорты. Это наш президент Абдель-Фаттах Ас-Сиси, это наш флаг, а это наша гордость, Красное море, Райдла Дайверов. Древние города Каир, это наша столица и Александрия. Это маска Тутанхамона и пирамид, чудо света гробницы фараонов. Сейчас я живу и учусь в Украине. Спасибо. Здравствуйте, меня зовут Мартез. Моя родина Судан. Это наш флаг, наша страна большая. На карте наши соседи Египет, Чад, Эфиопия и другие. Это наш президент Умар Хасан Ахмад аль-Башир. Столица Судан – Хартум, город контрастов. Судан, как и в Египте, тоже есть пирамиды и прекрасные храмы. Можно увидеть старые традиции. Флеки реки. Вот так. Очень красивая природа Судан. В реке голубой и белый небо. Реки и водопады Марра, Барки Гинена. Это посольство Судана, в Украине. Спасибо. Здравствуйте, меня зовут Мухаммад, я из Йордан. Это наш флаг. Символ трьох династий. Наши соседи – Сирия, Ирак, Саудия-Аравия и Израиль. Король Абдулла II и его жена – королева Рани. Столица – Йордания, Амман – красивый старый город.
В Йордані дуже багато пам'ятників. Город Бетро. Одно із семи чудес світу. Античний Джараш. Йордания – место встречи двух религий – мусульманская и христианская. В Йордании у нас два моря – красные и мертвые. У нас очень красивая национальная одежда. Мы учимся здесь, потому что у нас нам интересна Україна. Спасибо. Меня зовут Камиль, это моя родная Азербайджан. Это наш флаг. Синяя полоса – древние туристические корни, красная полоса – современная свободная страна, зеленая полоса – цвет ислама, мы мусульмане. Звезда восьми народов, дуб, зерно и пламя. Это наш президент Ильхам Алиев. На карте с рядом Азербайджан, Грузия, Россия, Турция, Иран – это наши хорошие соседи. Азербайджан очень древний. У нас богатая история, великолепный горы, шикарный пляж, на побережье свои традиции. Мы гостеприимный народ, любим вкусную еду и прежим свои традиции. Но Баку – наша любимая столица. Смотрим в будущее, строит много новых красивых домов. Азербайджан, летом мы принимали первые европейские игры. Наша нефть, это наш черный золотой. Мы давно дружим с Украиной, вот поэтому я хочу здесь. Спасибо большое. Новый год.
А зараз на сцену запрошується випускник підготовчого відділення Муса. Здравствуйте. Меня зовут Муса. Я даже не знаю, как себя представить, потому что... Ну, давайте я сейчас вам объясню, вы, наверное, поймете. Вчера мне снилось, что я стал президентом Украины. И что африканские стали больше, чем украинцы здесь, в Украине. И наоборот, в Африке. Мне еще снилось, что когда я стал президентом, вместо Муси люди говорили «Лёха! Лёха! Лёха!» Но теперь у вас выбор есть. Можно меня зовут Муса или Лёха, или просто господин президент. Муса! Я очень рад сегодня быть среди вас. Освещение очень хорошее. Потому что был шанс, что вы могли просто меня не заметить.